Щовечора в Рубіжному маленькі спортсмени-екстремали збираються під вікнами міськради потренуватися. В 21 веке вот наша культура самокатеров, бумейксеров и различных скейтеров, роллеров. Типа, мы развиваем эту культуру. Неформальный рух объединяет сотню хлопцев и девчат зі всего міста. С транспорту ровери, скейти, самокати та ролики. Одні тільки почали кататися, інші їздять і стрибають із 10 років. Мне кажется, что роликами я буду заниматься еще очень долго, потому что я хочу развиваться в этом плане, мне это нравится. Я как бы самоучка, и мне бы хотелось, чтобы у нас в городе был скейт-парк с ровной дорогой, с рампами, трамплинами. Та кататися незручно, каже молодь. Мріють, аби тут, як у великих містах, побудували скейт-майданчик. Про це вирішують попросити чиновників. К родителям ніхто не обращався. Нет, такого не было. Это наша инициатива. Мы решили заняться сами. Заходил в горисполком, спрашивал, куда можно обратиться по этому вопросу, сказали, он с таким не занимается. Все, что пока есть в детей, саморобне снаряддя, и те, что подвернется под колеса. Проблема в том, что у нас нету своего места, куда бы мы могли что-то принести какое-то, сделать что-то. Не хватает различных фигур, которые ускорят процесс обучения. Возможно, позволят делать новые трюки. Или уменьшить травму, потому что приходится достаточно сложно делать все с прыжков, нету никаких трамплинов, чтобы подбросить. Используем как можем архитектуру города. Коли ж катаются просто на улицах, дратуют перехожих. Мы их демонтировали. Не разрешаем. Тут ходят, значит, уйдите со ступеней. Это общественное место. Скейт-парк можна побудувати в міському сквері, пропонують підлітки. Зараз там ремонт, жителі теж за. Я вважаю, що це нормально. Люди, діти відвлікаються від алкоголю і всяких наркоманів. Займаються спортом, можна сказати, неформально спортом. Організувати просто треба, построїти велодроми, я так думаю. Педагоги теж підтримують молодь, бо вважають, краще кататися, ніж годинами сидіти за комп'ютером. У мене замечательные діти. Видите, спортом займаються. Значить, хорошо. Якщо зроблять ще й в парку таку, це буде замечательно. Звісно, спорт такий опасний, але якщо надіти на коленники, як положено, шлеми на голову, на рукавники, то буде взагалі хорошо. Та в профільному відділі нам пояснили, спочатку діти повинні оформити офіційне звернення на папері і лише тоді його розглянуть. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал Донбас.